Не один рік фанати підозрювали Тіну Кароль і Дана Балана у таємному романі. І коли історія перестала бути на піку обговорень, з'явилися факти, які підтверджують можливість стосунків між зірками. А також Тіна прокоментувала свої стосунки зі співаком Даном Баланом. Бути зіркою – це не тільки блиск слави і розкішні концерти, але й постійна увага шанувальників і медіа до особистого життя. Іноді це призводить до того, що навіть найневинніші зустрічі чи випадкові фото стають причиною для чуток і спекуляцій. Особливо це стосується самотніх чоловіків та холостячок, яких постійно намагаються одружити фанати. Прикладом такої ситуації є історія української співачки Тіни та молдавського виконавця Дана Балана. Дан Балан, відомий своїми хітами і харизмою, тривалий час проживав та просував свою творчість в Україні. Його популярність в Україні сягнула піку, коли він став одним із суддів популярного шоу «Голос країни». Саме там між ним і Тіною, відомою українською співачкою, зародилася історія, яка швидко стала предметом чуток та обговорень. Фанати і медіа активно припускали, що між ними зав'язався палкий роман. Були навіть знайдені докази цього. Балан неодноразово був помічений вдома у співачки, і вона навіть не приховувала цих фактів. Проте через деякий час Дан повернувся до рідної Молдови, і здавалось, що це кінець їхньої історії. Але нещодавні події знову оживили інтерес публіки до цієї пари. Дан Балан виклав у соціальній мережі світлини зі своєї подорожі до України, зокрема з Буковелю. Публіка могла б не звернути на це особливої уваги, якби не один важливий факт: одночасно з Даном у Карпатах відпочивала і Тіна. Співачка ділилася яскравими фотографіями на фоні гірських схилів. На одному з фото Тіни промайнув молдавський співак. Це наштовхнуло шанувальників на думку, що артисти можуть відпочивати разом.